Представники різних фізкультурних та спортивних організацій Запоріжжя розгорнули на Майдані перед Палацом спорту «Юність» намети з наочною агітацією. Гостям заходу розповідали про спортивні досягнення та нагороди своїх вихованців. Запорізька школа «Спас» вона несе таку програму, де є і український рукопаш «Спас», і різні види боротьби. Діти опановують і стрільбу з лука, з різних видів зброї, кіновиїздка, бойова гімнастика і бойові козацькі танці. Учасники заходу розставили на майданчику спеціальне обладнання для демонстрації різних видів спорту. Багаторазовий чемпіон України з академічного веслування запоріжець Олександр Баглай показує на тренажері техніку сухого веслування. Каже, до своїх 30 національних нагород прагне додати міжнародні. Дуже хотілося б, звісно, поїхати на міжнародну арену та спробувати там себе, спробувати взяти медалі, як і всі інші спортсмени. Представники Запорізької федерації з триатлону, що працює на базі міської школи номер 11, запропонували усім охочим потренуватися на велостанках. Є три групи, це кількість 50 осіб, дітей. Тобто ми розвиваємось, проводимо змагання міські, так же само, де залучаються нові бажаючі. Тобто, ну, будемо сьогодні теж працювати. Займаюся триатлоном вже 3 роки. Опановую триатлон вже 3 роки. Класний вид спорту, всім раджу. Дуже цікаво бігати, плавати, їздити на велосипеді. Складно, але дуже цікаво. Кульмінацією свята стало музично-спортивне шоу на головній арені Палацу «Юність». За спортивні досягнення вихованців запорізьких ДЮСШ нагородили спеціальними відзнаками та подарунками. А юні гімнастки, каратисти, дзюдоїсти, футболісти продемонстрували присутнім особливості цих видів спорту та свої перші навички і вміння. Масштабне шоу для того, щоб більше дітей записувалось у спортивні школи, популяризація здорового способу життя, щоб звернули не тільки в цей день, а й кожного дня діти на те, що потрібно займатися фізкультурою та спортом. Загалом у святі взяли участь понад 20 спортивних шкіл Запоріжжя. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.